Тема дня в ефірі каналу «Кіровоград». Наш гість сьогодні – головний режисер Кіровоградського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Марка Кропивницького Євген Курман. Доброго вечора. Доброго вечора. Пане Євгене, дякую, що ви в цей вечір разом з нами. Традиційно в останній тиждень вересня на Кіровоградщині проходить театральний фестиваль. Його назва – «Вересневі самоцвіти». В цьому році він ювілейний, він буде проходити в 45-й раз. Отже, про те, чого чекати від цього фестивалю в цьому році, ми поговоримо в нашій програмі. Питання перше до вас. Які театральні колективи візьмуть участь? Ну, цього року наша програма драматична, вона, відверто кажучи, не така розлога, як хотілося б. Наприклад, минулого року це було набагато ширше, але, на жаль, такі реалії сьогоднішнього дня, що театри не в змозі доїхати до нас, і тому ми маємо лише гостей з Полтавського театру, з Сумського театру, приїде Київський молодий театр з виставою, і до нас гостем фестивалю приїде Ада Роговцева зі своєю виставою творчою зустрічю і з тим, щоб бути почесним гостем на заходах на хуторі «Надія». Окрім того, ще наш театр покаже дві прем'єри в рамках фестивалю на малій сцені. Це вистава «Щоденник актора-ветерана» і вистава «Арт». Ну, а також ми закриємо фестиваль вдалою нашою роботою «Циганка Аза», якою ми закрили торічний сезон. Ось розклад цих вистав, він вже десь оприлюднений, можливо, на вашому сайті? Так, ця інформація є на сайті, і вже ми афіши наших заходів на фестивалі вже по місту розклеїли, і вже можна з ними ознайомитися. Ви вже сказали про вашу почесну гостю, народну артистку Аду Роговцеву. Розкажіть більш детальніше, яка місія покладена на її плечі, і як потрапити на її творчий вечір? Ось минулого року ми запрошували Ларису Миколаївну Кадирову на наш фестиваль. Цього року Ада Миколаївна дала згоду до нас приїхати. І так щороку буде, тому що фестиваль «Вересневі самоцвіти» – це взагалі найстарший український якийсь такий от фестини театральні. Саме тут, на Кіровоградщині, вперше, що на державному рівні відзначалось як таке свято театру, це саме «Вересневі самоцвіти». Всі інші фестивалі, які існують на території України, вони молодші за наш. Ось. І тому, безумовно, повинен бути якийсь такий іміджовий момент, очевидно. І якийсь почесний гість має бути такий, який би відповідав взагалі масштабам постатей корифеї. Тому і не так просто його знайти. Ну, ось цього року Ада Миколаївна. І це її така свята місія. Тобто, скажімо, актриса цього таланту, такого таланту, як вона є певною реінкарнацією Заньковецької, наприклад. Да, і це є продовження ось традиції знаменитих великих акторів українських. Ось, власне, її, вона сама є символом, і її перебування на хуторі «Надія», її виступ на сцені театру «Корифею», вони самі по собі є символічними і знаками. Тобто на творчий вечір можна купити квитки, чи там тільки вхід, тільки по запрошенню? Ні, це не повинна бути і не буде якась, знаєте, елітарна подія, навпаки, демократична. Це для всіх, і на загальних засадах відвідування заходів фестивалю це відбудеться, тобто це продаються квитки. Я думаю, що ви зі мною погодитесь, що фестиваль «Вересневі самоцвіти», він асоціюється з хутором «Надія». Що буде на хуторі в цьому році? Цього року, зважаючи на все, ну, театр – це явище, яке воно відбиває в собі, відбиває в своїх якихось от проявах, воно відбиває світ, в якому цей театр існує. І тому ми не можемо оминути тої ситуації, в якій живе наша держава. Цього року ми вирішили свято театрального мистецтва проводити не стільки як щось таке помпезне, щось таке дуже, знаєте, ну, веселе, а навпаки ми вирішили трошечки
замислитись і поміркувати, і через художню образність всіх заходів на хуторі «Надія» відкрити момент, яким живе зараз наша країна. Справа в тому, що от ми всі фестивалі присвячуємо постатям коріфеїв. Цьогорічний фестиваль присвячений творчості і постаті Марка Кропивницького, нашого патрона. Він сам був дуже великим патріотом. І патріотизм його там полягав не в тому, що він вів активну якусь революційну діяльність проти самодержавства російського, але в момент, коли, наприклад, його запросили виступати в імператорській трупі, він категорично відмовився і сказав, що весь свій талант подарує народу. І все, що зможе, віддасть на теренах України. А потім вже нехай судять, що по ньому залишилось. Ось це і є найсправжній патріотизм – лишатися зі своїм народом. Цього року на щорічному огляді конкурсі «Театральна весна Кіровоградщини» я, як голова журі, я побачив декілька унікальних просто театральних робіт. І це не біда, що вони аматорські. Наприклад, в Новомиргородському районі там самі написали п'єсу, яка називається «Чужина». Ось, про історичні моменти українців, про зрадництво, про те, як українці ставали яничарами і навпаки, як тікали з турецької неволі. Це унікальне явище, тому що люди самі написали, самі це грають. Така сама вистава є в Компаніївці. Там взагалі п'єса побудована на реаліях життя односельців. Дієвими особами виступають просто жителі цього села і конкретні люди, які пішли в АТО, які повертаються звідти. Майданівські події. І це все стало предметом вистави аматорського колективу. Ви знаєте, це унікальне явище. Саме з таких зразків і виникали театри загалом. Тож ми покажемо ці вистави на хуторі «Надія». Угу. Покажемо просто от як зразок унікальної творчості. Після цього наш театр виступить з таким художнім портретом Марка Кропивницького, який був відомим режисером, фундатором театру, великим актором, педагогом, композитором. Взагалі це титанічна постать, і ми постараємось відкрити всі ці постаті в своїй художній програмі. Після чого також буде багато заходів на хуторі, зокрема, творча зустріч з нашим земляком, видатним поетом Погрібним, поетичні читання, кропивницькі читання. Зрозуміло, що програма буде досить насиченою. Насичена, на просто вона не буде носити характер такої веселищів якихось. Зрозуміло. Ось нашим зацікавленим телеглядачам, як можна дістатися хутора? А як і щороку з площі Богдана Хмельницького о 9-й годині будуть організовані автобуси, і там буде, звідти треба буде їхати. Там будуть і такі, як це казати, не безкоштовно, безкоштовний буде проїзд, а будуть також там пізніше. І платний. І платний, да. Хто вже як собі обере, кому як зручніше. Що ж, я дуже дякую за розмову сьогодні. На жаль, час нашої програми вже вичерпаний, тому ми маємо її завершувати. Нашим глядачам нагадаю, що в темі дня говорили з головним режисером Кіровоградського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Марка Кропивницького Євгеном Курманом. Отже, говорили про вересневі самоцвіти. Такою була тема дня і до зустрічі. На все добре. Дякую вам. До побачення.